Ми повернулися з відрядження у Сполучені Штати Америки, де мали цілу низку зустрічей, в тому числі в Міністерстві фінансів Сполучених Штатів, де обговорювали питання введення санкцій проти тих осіб, які шкодять територіальній цілісності України, підтримують тероризм незалежно від їхнього громадянства. Відповідний законопроект постанови під номером 5274 ми з колегою Висоцьким і колегою Левосом зареєстрували в парламенті. Сподіваємося, що парламент зможе доповнити той санкційний список, який підписав президент, оскільки з нашої точки зору добре, що держава намагається обмежувати діяльність фірм, організацій, фізичних осіб, які шкодять нашій територіальній цілісності і підтримують війну, але вважаємо роботу держави в цій сфері незадовільною. Ми бачимо, що після того, як в нас відбулася ротація Кабінету міністрів, як з виконавчої влади пішов Арсеній Яценюк, на жаль, в нас в виконавчій владі досить мало уваги приділяється питанню введення санкцій та санкційних процедур Російської Федерації. Виконавча влада, на жаль, у проблемах, об'єктивних проблемах бюджетування, пенсій, зарплат, вона не приділяє уваги дуже важливому питанню економічної війни, санкційної війни з Російською Федерацією, то, ну, так здається, що парламент повинен взяти це в свої руки. Тому від фракції Народний фронт ми ініціювали початок, і це вперше за 2,5 роки парламентської нашої діяльності. Вперше парламент буде розглядати такий законопроект, вперше санкції і санкційна політика переходять на площадку парламента. Ми сподіваємося, що Рада це підтримує і що люди, які сприяли агресії, продовжують підтримувати терористів та російську агресивну політику щодо України, вони будуть внесені в санкційний список України. Їхні активи, їхні економічні активи та виведення коштів з України будуть припинені. І це стане першим кроком для початку реальної економічної деокупації нашого суверенного простору.